Викрадене полотно Пабло Пікассо знайшли у Румунії. Картину голова Арлекіна викопали під деревом двоє громадян Нідерландів, а потім привезли її до посольства своєї країни у Бухаресті. За словами одного з них, їм дали анонімну вказівку. Зараз експерти перевіряють, чи полотно оригінальне. Його оцінюють у 800 тисяч євро. У 2012-му картину викрали з музею Роттердаму разом із сімома іншими. Серед них були роботи Клода Моне, Поля Гогена та Анрі Матіса. Ще у 2013 році за крадіжку заарештували двох громадян Румунії, але жодне з полотен досі так і не вдалося знайти.